Ми летимо на Чеджу. Чимін з апельсином. Вії. Навірно, просто нейтральне. Да, нейтральне. О, тут це, напевно, джинси. Да, джинси ментол, мабуть. Так, РМ полуничка у нас. Так що ти таке шубу береш? Звісно. Ви розуміли, ми вже взяли маккулі і снеки, бо збираємося дивитися дораму. Щаслива власниця Лимона, який вона ненавидить, і шуги, якого вона любить. Шукай, бачиш, стілку сидить. Він себе любить. Він себе любить. Да, конечно. перша дня, а ми вже вийшли і знайомимося із Чеджу. Я побачу водичку. Не в річці. Подивимося. В смислі, куди подивимося? Хто знає, коли ми доїдемо? Та ні, побачиш. Ми зараз хочемо поїхати у музей сексу. Я знала, що він десь тут є, але я навіть ніколи його не шукала. Наша зупинка. Куди нам далі? Це десь туди. А, ось він. Диви, написано Sex and Health. Цікаво, ніколи не помічала, це ж треба. Цей музей одразу біля Сан-Бансана, виявляється. Я чогось думала, що він туди, на схід десь від острова. Це поки що статуї просто при вході. Я хотіла приїхати сюди з кимось, з ким мені буде комфортно піти в секс-музей. От я так подумала, що Ріта це, мабуть, така людина. Щось вона не впевнена. Ні, мені подобається ідея. Я просто купа мислів заморочу в голові. Тихо дихає хвоєю, постмодернізм санаторію, і гори з грецькими рисами, про щось мовчать з кипарисами. А я не знаю, таке в YouTube можна знайти? Я дивилася пару відео про цей музей. І ось там дівчата, кореянки, коли показували цей музей, вони затоновували всі груди, а типу пеніси не затоновували. І це так інтересно, ну знаєш? Ну да, в чого? нашому світі навпаки. До речі, поки ми навіть ще не зайшли, але архітектура, ну бомба, мені дуже подобається. Зовсім не те, що я бачила на відео, набагато цікавіше. Десь смішно, а Да, десь є дійсно треш. прям кайфуєш. Ну це теж цікаво. Це стільчики, сядь, будь ласка, Ріта. І вони прям, можна їх зустріти в інших місцях, десь я по оле-маршруту йду, така і там ці попки. Комфорт 10 з 10. Тут ще ось такі стульчики, таких стульчиків немає на оле-маршрутах. Тут 20 хвилин, ми ще не зайшли всередину. Да, люди такі, корейці, зразу такі всередину раз і пішли. О, тут квиточки. А тут такі двері, як знаєте, в історичних дорамах. І дірочки, типу як замочні скважини, і ти можеш підгледіти, і там іде порно. Покоління міленіалів. Ми просто так не можемо. Типу, треба все через камеру. Це так виглядає. Ми з тобою обоє тільки що стояли, просто і заглядали в дірочки в ці. Всі туди заглядають. Боже, це просто геніальна ідея. Якщо
сталося погано з шлюбом чи сексом. Ось тут ось у монетки є Да, для ви можете вкрасти. привернення шлюбу. Ну, Ця фігура чітко нам показує уявлення чоловіків про те, як жінка повинна ставитись до його члена. Типу, оце воно прям оце, та. обняла і така Замріялась, і не бачила взагалі. Ось те, що Джосид, Тигр і риба 2003 року. Що знайоме, я десь... Це оранг. Ми йдемо далі, нам поцілунки в кінематографі, поцілунки, пальчики. Так, типу, все, що важливе для сексу. Тут розказують, що запахи важливі, там, да, що губи важливі. А, тут можна послухати жіночий голос, а тут можна послухати чоловічий голос. Це пройшло успішно. Жіночка кінчилася. Він теж кінчив. Так. Так, послухай чоловіка, це дуже незвичний. Клас, мені не вистачає, щоб чоловіки так більше Скажи, так, прям проявляли оце хороша кабінка. Там прям можна все намацати, засунути, все, в общем. А ну, що чоловік? А що чоловік? Одразу пеніс такий твердий. Ага. Ну, такий цікавий я повідка, до речі. І що, десь? А, ні, пеніс ось. А то що було тоді? Тисни на кнопочку. Червона то жінка, синя то чоловік. Ой, клас, да. Тут що, добре, що... Ну, бо чоловіки, напевно, уявляють, типу, отам, типу, все отам, ну і сосок ще іноді, якщо вам пощастило, типу, з чоловіком. Далі можна взагалі, типу, не працювати. А тут? Що з чоловіком у нас? Ну, теж сосочки є. Да. Але, говориться, головна ерогенна зона – це мозок. Що правильно. Що правда. А ще ось це мені подобається. Ой, ну це нам конечно. Глянь, скупи таких фоток. Да, ну жалко, що тільки дівчат, жалко в плані, що, як завжди. Як завжди, да. Тут ще й лупати, бачиш, все. Да, можна роздивитися детальніше. Ось для чого, я така глянула на неї і що? Розказується про прокладки, тампони, які вони були раніше, всякі оці тряпочки, оце все. Теж, мабуть, якась вона стара. Ну, понятно. Нові гарні. Беріть менструальні чаші. Так, радимо менструальні чаші. Там і про фізіологію розказується, і про те, там, як хлопчик стає чоловіком, про прокладки, про еволюцію прокладок. Ось тут ось показані різні секс-іграшки. Причому чоловічі явно реклама цієї фільми. Ось чому люди мастурбують. Я должна дізнаватися, так? Так, блін. Я теж така думаю, вона підняла телефон, зараз будемо дізнаватися. Блін, не в головну. Щоб розслабитися, щоб зменшити сексуальну напругу. Друга причина, найпопулярніша і в чоловіків, і в жінок. Щоб зменшити сексуальну напругу, це здорова причина. У мене немає секс-партнера, мій партнер не хоче сексу. Мені, нудно для фізичної насолоди, щоб заснути, бо боюся підхопити якусь херню, типу сніду, і інші причини. Ну, тобто... А що оце? Інші причини. Для фізичної насолоди теж багато. Сексуальні фантазії. Сексуальні фантазії. Порнографія. Ого, якась доісторична порнографія. Супер доісторична. Пози, про те, наскільки вони важкі, наскільки вони задовольняючі. І про те, як народжуються діти. З чого ми пішли? Ми чудовиська. Стукіт серця. Тут різні способи контрацепції. А далі про венеричні захворювання. Дуже некрасиво. Дуже неприємно. Контрацепція наше все. Так. Тут, мабуть, про здорове спілкування між партнерами. І про те, що стрибайте на члена. Де? Ото? Так. Або граційно стійте, як балерина. Говориться про вплив алкоголю і сигарет, тютюну. Яку їжу треба їсти для сексуального здоров'я, які вправи треба робити для сексуального здоров'я. Прям не обманули. Не тільки про секс, а й про здоров'я. Ось тільки що включилося. Ти хто? А ну вернусь.
Я тільки що корейцям сказала щось корейською, і вони втекли. Да, це якби ми поняли, що нас розуміють українці. Хтось знає тут українську, ми просто з переляку, бо ми тут таке молотимося, просто все наше життя можна почути. Точно, тут прям диви, наче в аптеці. Да. Ти глянь, каже, ти глянь, поїхав. Це Наполеон же ж вперед. Не можна не помітити, наскільки все гетеросексуальне і бінарне. Буквально кілька зображень чоловіків з чоловіками, які ми вже бачили, а ось це єдиний експонат із 2 жінками, не кажучи вже про трансгендерність чи асексуальність. Хоча в Кореї це цілком очікувано. Ми йдемо на другий поверх. Ні, дуже цікаво, але прям я боюся, що сонце сяде, а ми ще не закінчимо. Та, чоловіки навіть мертві не вспокояться, це її жарт. Це прям типу ворог якийсь. 1000 очей. 1000 очей. Тільки для вина. Я вже знаю, що сторіс буде це відео. Занадто багато сексу. А ось. Ось теж. Це, звісно, дуже... Да, півень, а ось дивись, свин. Але тут і вона якась ця жінка все-таки. Да, вона жінка. Ну так, це про вибір жінки, це все кроль якийсь. Я в шоці. Я теж. Я не знаю, що сказати. Ми так наржалися, так цікаво, багато ви розказали, мені поки ходить. Дуже радимо, але розраховуєте, що довго доведеться все блукати. І це цікаво подано і зроблено. Так, і посміятися можна. Да, і всі сміються. Так багато сміху я, напевно, в жодному музеї не чула. Правильно посієш, правильно пожнеш. Я фоточка, яким я запам'ятаю Ченджер. Але маршрути? Ні. Море? Ні. Члени? Так. Треба йти і ще щось подивитися, я поняла. Що там таке? Це світ фантазії. Я зрозуміла, що секс дуже важка праця. Чому? Тому що кінця краю не буде. Чого ця картина у цьому музеї? Звісно, поназнімало оце все. Хто знає, що я з цим робитиму, що з цього YouTube взагалі пропускає. Це окреме відео. Прикольно, що тут все плейбої, максими, пентхауси і все можна полистати. Так, класно ще, що тут і манга є еротична, старенька. Ну так, теж така вінтажна. Вінтажна, але ці стилістики досі ще make sense. Ну, типу, це прям ти гортаєш, що це такі... Там ще, до речі, там вінтажні диски і касети навіть спорної. Теж прикольно обкладинки, подивитись прям. Другий поверх закінчився, і ми виходимо. Це диво. Тут ще можна всілякі товари купити, сувеніри, в принципі, але ось презервативи. Да? Це правда презервативи? Дуже прикольно. Я хочу купити. На подарунок. О. Надвечір'ї малинові, людині треба людина лиш, а ще масандри і музики, щоб стати більше, ніж друзями. Я чогось думала, ну, тобто з відео, які я дивилася раніше, я думала, що цей музей буде здебільшого на дворі. Але він, да, тут дофіга на дворі,
просто безкоштовно можна подивитися, але основна частина всередині, вона прям реально освітня. Ну, багато в чому. Так, і величезна. І тільки пізніше до мене дійшло, чому ж цей музей так відрізняється від того, що я бачила на відео. Бо це не той музей! Виявляється, на Чеджу є 2 музеї про секс. Точніше, оце музей, а те інше – то щось типу парку, в якому купа скульптур, часто комічно-трешових. Коли я це зрозуміла, я трохи засмутилась, бо я більше хотіла в той парк. Хоча, звісно, тут теж було цікаво, нічого сильно нового про тему сексу ми не дізналися, але багато дізналися одна про одну. Це було весело. Тут 2 статуї. Одна ось така жінка, ось, яка виглядає з певного ракурсу як пеніс. А є ось такий ось чоловічок, який... Та, звідси зрозуміло, що це ось так жінка. Дуже раджу, але втомилась від сексу. Да, я так так насміялась, я вже сміятись просто не можу. Типу вже все, дайте інші емоції. І зараз їдемо в інший музей. Так, за іншими емоціями. Доволі відомий на Чеджу. Наш наступний музей – арт-музей. Музей сучасного мистецтва. Це ми купили теплий напій у холодильничку, антихолодильничку. Теплогрівчик. Теплодильничок. Великий термос. Точно. А я собі розігріла оце, бо вони його розігрівають. Оцей трикутний кімбаб, але... Бачиш, не одна я така. Зайшли у сувенірний магазинчик, Ріта гарячково його оббігла, і тепер ми стоїмо в черзі до каси. Тому що, очевидно, тут... Продовжує гарячково бігти. Ну так, поки що гарячково перебирає все. Ти в черзі до каси, і тут багато студентів якихось чи школярів. Ну прям купа дітей. А тепер, нарешті, можна купити квиток і зайти. Подивитися, що ж там показують. Так. Ой, це було. Так, нам йти в Гарден. Весь час щось нове вмикається. І, типу, зняти усе немає сенсу, і, мабуть, воно не таке, а просто погулять тут це вау. Мені цей музей в першу чергу був цікавий не фотками, тут дуже атмосферно, реально дуже. От прям чилуєш, все вайбиці, але все одно хочеться в ньому фоткатись. От хочеш не хочеш, а ти хочеш це зафіксувати, і саме не те, що навколо, а ти хочеш на фоні цього. І причому от якось квіти ми ще пройшли більш геометрію гра, а в лісі ми поки заблукали. Ми тут ходимо, все змінюється, і ми такі... Будемо йти. Да. Що далі? Поки не змінилося. Чи навпаки почекати, поки зміниться. Ой, ну все. Ми звідси не вийдемо. Боже,
Боже, ще звуки. Хто це такі звуки видає? Знайшла листочок? Рандомні. Ну, мені випала пальма. Так, я тут малювала ось це. Це перша була, Прогрес, да. це друга, це третя. Що в прогрес, каже. О! Що робить? Що робить? Так ось можна себе зняти тут. Ось ми подивились на море на Чехії. Так, на море на Чехії. Коротше, насправді реально офігенно. Ну, просто зал. 날리는 벨벨벨 이젠 다들 배려 해줘 배터리 낭비하긴 싫어. Здається, що ми просто приїхали погуляти по трасі. Але ні. Ми приїхали у музей Hello Kitty. Прошу помітити, що Будь це ласка, саме- помітьте. Так, помітьте. Музей сексу, а далі у нас Hello Kitty. Взагалі воно в парі в один день повинно було бути, але ми не встигли трохи. Тож... А, ну і арт-музей теж вписується. 아직은 좀 일러 내 맘 듣긴 일러 하지만 더 보여줄래. Try to baby 좀 더 힘을 내. Квиток коштує 16 тисяч один. Але поки що дуже мило. 태연하게 연기할래 아무렇지 않게 내가 널 좋아하는 막 모르게 Just get Ну, прям реально музей, бачите, тут ось в 74-му Hello Kitty пила молоко, в 77-му вона полетіла на літаку, в 79-му вона почала малювати, в 81-му вона в гонках взяла участь, в 82-му вона... Це що таке? Що вона робила в 82-му? Це вона народила дитину, чи запустила свій бренд Teddy Bears, чи що? Типу, в 85-му у кожного просто треба підібрати місце, де він хоче зробити кучу селфі. Ось людина каже, оце все, оце фоткання, це все таке. І тоді така, ні, мені ще 10 фоток, пожалуйста, я виберу потім. Дивіться, це фен. Оцей телефон кращий. Краще і телевізор Hello Kitty, глянь, він ще ж опускається, екранчик цей там. Вау, тобто оце бабушки не треба було б накривати, знаєш? Ні, вона все одно накрила, звісно, ну, да. Розкрила Це як... не я. Ага, це точно що. Це такий ностальгічний музей. От дитина б це хотіла, оцей телефон, оцей фільм, оце комп'ютер, все. Воно летить, я лечу. Ви подивіться, реально, в мене таке відчуття, наче я піднімаюсь на ліфті. А ти зловила, так? Я зловила, просто треба отут стати і дивитися отуди, ну як... Так, коли дивишся, реально. Блін, куди нас завезе зараз, хто знає куди. Дивись на карту. Складно, то у так напиши. Тут треба 알고 있지 Все, ми зробили, точніше Іра зробила Україну. Але їй схоже на грибочок, ми це зафіксуємо. 많이 있어 오늘 같은
같은 밤을 내내 기다렸어. Ну, що я скажу, це доволі мило. 내 손에 몸을 맡겨 Дітки гуляють не мої і моя. 따담 해볼까요? Це розріз. 따닥 기다리기도 해드릴까요? Своїм другом. 손이 이런 정도일 줄이야. 외로워 미칠 때마다 불러줘요. Можна ось тут купити такий паспорт. І ось тут ставить печатки. Якщо чесно, ці шарики – це моя давня мрія, тому зараз я просто щаслива на 100%. І це дійсно приємно. Там вже куча людей. Але мені все одно. Далі, далі. Ей, скільки маєш ти ідей, як провести новий день, навчи, може, і мене, бо так юність пройде, та же не сил мені втілити омріяне, допоки сонце є в нас, допоки маєш ще час. Ми тут уже другу хвилину дивимося кіно, трохи інших персонажів, і ми зрозуміли, звідки половина сувенірів до Кореї. Хто це? Я не розумію, я буду гуглити. А ми теж не таке. Ось оцей, а тут 가득해 in my brain 상상 아님 꿈 같은 거 Time to get this party started now Oh wait 세상에 힘껏 두 발끝을 내디딘 다음 Ріта не потрапила на батут, бо вона більше, ніж 110 сантиметрів. А, яке миле кафе. 거침없이 너를 더 보러 나도 널 막아설 무엇도 없어 이 순간 자유로운 날 느껴 alright It's time to bet on what you want 내일 없는 것처럼 그때가 내 안에 dynamite Show me what you wanna do One more time countdown 3, 2, 1 지금을 즐겨 Боже, тут сильно багато функцій, тут треба було брати. В общем, мені не поняла. Тут, звісно, гратися не перегратися. Але в тебе тільки 100 секунд. А ну дай я. Всі навчились. Ого, клас. Я теж хочу є ще. А мені чемпіон. А, бо ви там тикали хер за куди, поняла, можна було реально на голову. Ну щось трукує, диви. Ну, якийсь гарно, до речі. Але мені здається, це все. Тобі все? Ти думаєш? Та ні. А, да, ти. Воно дві такі, так? Да? Да. Да, ми Причому не це- поняли, але дуже ми дуже- відображає нашу реакцію на цю карточку, да. Відбувався. Якби ми знали, як це все робиться заздалегідь, то ми б, може, краще зробили. Але дивіться, да, дуже класна якість, якась карточка така ось вона. І оце все, що ми там наклеїли зверху, воно таке гарненьке. І, звісно, гіфт-шоп. Людина зацінила зупинку. Я теж таке люблю. Ще одна зупинка. Зупинка номер 3. Знову знімає. Ріті дуже подобається. Там є коник, там є коти.
Я вирішила, що в принципі ми тут залишимося, мабуть, біля Сан-Бансану аж до заходу сонця, бо увечері ми їдемо назад в Сеул. Для цих котиків зайшли і в сувенірний магазин, і ще і у кафешку, де нам обіцяють драконячий хлібчик, тому що ми тут взагалі-то приїхали ось сюди, до ось цієї драконячої голови, будемо навколо неї обходити. Це нам готують драконячий хлібчик. Молоко із солодкою картоплею. Да, я спочатку так злякалась вообще цього. Така, ні, я таке пити не буду. А потім я у Іри спробувала і така, та це ж смачно. Цікаво, так. А в мене просто американо тепле. Дуже незвично для Кореї, вони такі теплі. Я дуже закохана в Чеджу. Набагато більше, ніж Сеул подобається. Бо тут багато таких закутків затишних. Та годі, ганяйте, глянь, від мене увагу відвертав. Так от. Коротше, тут дуже затишно все. Дуже таке все, я не знаю, скелі, море, це все мені незвично. Ми їхали, вона така, ти бачила, що таке ото на фоні? А, море. Бо я не могла повірити, що ми нарешті доїхали до моря, бо я його люблю чисто за вайб, і навіть не обов'язково там купатись чи ще щось. Я приїхала, одразу сказала, Іра, я хочу випити на берегу моря, щоб ми сіли будь-де і випили на берегу моря. От у мене прям пунктик з цього приводу. І мені Чеджу дуже подобається. Село прям місто-місто, воно прям класне. Там я теж бігала за такими очищами і всього, там багато всього, багато крутих кафешок, модних, трендових всяких штучок. Але на Чеджу я прям все така, це отдих, я відпочиваю. Тим паче мій мозок український бачить пальму, значить ми не вдома, ми відпочиваємо. Дуже я тут релаксово себе почуваю, мені дуже подобається, дуже. Класний заклад з дуже милим власником. Ми з ним тільки що поговорили дуже добре корейською і англійською він учить, тому в цілому можна навіть англійською з ним поговорити. І от пам'ятаєте, на 10-му Оле маршруті ми там заходили в дуже популярний заклад, дуже розрекламований блогерами. Так от, він зовсім не такий вайбовий і цікавий, як ось цей, хоча, звісно, виглядає набагато шикарніше. Там чоловік іде, він тільки що взагалі так там, як скалолазанням займався, наче вже каже, ви дивіться на цього відважного воїна. Треба було пройти, він такий, мені все одно, я йду. Це дуже крута гора. Ріта оцінила. Не судилося нам там пройтися. Ми ось дуже... Можете побачити саму Ріту, яка дуже хотіла там пройтися. Так, ми прям дуже близько підійшли. 2 дня ми сюди йшли. І що далі? Що будемо робити? Шкода. Але ось тут все зачинено. Оця голова дракона відміняється, оця відміняється. Їдемо в район Халлім, там, де острів Б'яндо. І не злічити те, що проминуло, і мене навіть не було. Я знаю, як схопити те, що вже давно з тобою. Не стати цим святою чи обирати, що хочуть вони. Відпусти без свою човну. Ми зайшли у мій улюблений магазинчик із сендвічами, але сендвічі не купували, а просто взяли глінтвейн тут.
обожнюю оце, як цей Вяндо виглядає. І Віта пішла фотографувати поки що, літак. Поки я чекаю на вино. А он там прям сьогодні халасан видно. Клас. Це ще хто такий? To be or not to be, to free or not to free, to crawl or not to Так, я в заході. Я, якщо чесно, хочу як вердикт відвести, що кому потрібно ще це Сеул, кому потрібно ще якісь подорожі, я просто вжила на березі цього моря. Воно просто потрясне. Дуже красиво, я прям... Ох. creep or not to creep. And some can't remember what others recall. Ого, клас. Screw І навіть all сонце там, типу, those видно світло. perfect people. Sleepy eyes waltzing through. No, I'm not talking about you. To stand or not to Все, ми stand. будемо рухатися на автобус і їхати в Сеул. Плак-плак. Dear passengers, we will be landing soon. Please fasten your seatbelt. Нічого такого, просто це тут, сиділи. Просто що тут, типа, перше, це такий балкончик. Про який ми не знали, так. Я почуваю себе трошки не дуже добре через те, що сьогодні останній день. А ми тільки сьогодні дізналися про ось цей прекрасний... А що вона така? Ну, це балкон, дах, тераса, дах. Ви розумієте, я курила там під під'їздом. О, це ось я хотіла написати. Я курила під під'їздом, а воно красиво, як, а вона, я така, вау, як красиво, а вона така, ні, подожди. Є краще. Є краще, такий стілець є. А, так. О, стілець є, ти куди вийся. Ще жива. От тобі, пожалуйста, красота, насолоджуйся, дивись на Сеул, Ріточка. Я така, ну тобі, ось я кажу, на що показала вообще? Я кажу,จะเป็นไงฉันรู้อยู่ทำอะไรก็รู้อยู่มีความสุขที่ได้ดูความเจ็บปวดที่เธอทำฉัน I've been trying to call you เพื่อจะบอกว่าฉันจะจำวันที่เธอทำร้ายกันวันและเวียนอย่างนั้นเคยทรมานแต่ฉันเริ่มเดินทางเคยภาวนาแต่ฉันเริ่มระอายิ่งเธอทำร้ายยิ่งดูน่าเวทนาช่วยทำให้เจ็บกว่านี้เพราะฉันยังมีเวลา Боже, літись на Дасті кар. Ні, може Можна? жаліться. Так. Ми вчора вирішили, що останній вечір, і ми такі всі ахуєнні, давайте пити і дивитись серіали. Але вранці ти завжди, ти не шкодуєш, але трошки прихуєвший, ну типу, глянь. Бери, треба дуже зібратися.
і поїхати на аеропорт 3 години, і потім, Да, і потім ще 12 годин їхати. на 12 годин хер з ними, а типу ще є паспортний контроль, багаж, вклади-виклади. Ще один прекрасний корейський свірець сходить, тільки тепер з чемоданами по Дуном. Просто прекрасно. Як? Можна пожалітися. Те, що радує. Ні-ні-ні. Із розряду, із категорії героїчне. У цьому готелі, де ми жили, там була така пробкова дошка, на яку можна всяке вішати, там був значок. Да, я люблю Росію. Ну, Він ну, нас дебіл. дуже бісив. Коротше, зняли ми нахер той значок, все, Да, молодці. так, Ми зняли виконали свій значок, громадянський борг. Викинули у звичайне сміття. Да. Ріта дуже, дивіться, класно зібрала речі. В неї така маленька сумочка і ще одна така маленька сумочка. Але скільки всього на ній? Одна куртка, друга куртка, кофта, футболка, ще одна футболка. І зверху шарф. Baby, I don't know how to go 남색 내 고인 발이 들어갈 신발을 찾지 조침이 늦게 뛰어 내게 반박씩 소식은 쉽게 뛰어 내 싸움같이 Baby, I don't know how to go 남색 더러운 몸을 부려 물에 담갔지 조침이 늦게 뛰어 내게 반박씩 소식은 쉽게 뛰어 내 마음같이 지친 얼굴은 또 잿빛 까먹어버린 너의 생일 늦어서 미안해 돌아갈 땐지 꽤나 고민했어 원한 걸 뺏길까봐 내 말만 가득한 노래들은 재미없어 듣고 싶어 너의 긴 얘기 개처럼 굴러서 결국에 거머쥔 손에는 잡히지 않은 너 여럿이 pouring 잔이 깨질 때까지 넘기시 스피커에 가득한 먼지 난 꺼지듯 숨처럼 popping I'll figure it out 정답은 난 식탁 위에다 했잖 I know it 빈잔을 다 채워 know it Baby, I don't know how to go 남색 내 꼬인 발이 들어갈 신발을 찾지 조침이 늦게 뛰어 내게 반박씩 Що от в наш час такого не було. Заходиш в музей, там все красиво, все це, а тут всі їбуться, ну що це таке? Яку дірку не заглянь. Дуже гарна візуалізація того, як... Блядь, ну ти розумієш? А ну давай ще раз. Дубль 3. Давай. Собака хвостом підтримує свого господаря. Ну, ми тобі сподіваємося, що це хвіт, бо інакше воно як там викрутиться все. Ну, голова в нього дивно викручена, але да. Це мій домашній вулканчик. Домашній вулканчик, про який я часто бачу сторіс. Тепер я і вочевидь його побачу. Ну, давай обійдемо так, як я бігаю. Так, давай. Сюди. Так можна бігти не будемо? Ні, не будемо. Зачем таке робити? Також помітьте, будь ласка, що ця ідея була не моя, оце тут приїхати сюди, в цей музей. Я не тобі, я людям. І можна попередження. Ви побачите велику статую Hello Kitty, сядете на білий бордюрчик, не сідайте направо. Воно мокре. Я мокра жопа, так що... Дякуємо за вашу мудрість, здобуту досвідом. Дуже класний магазин. Ліля плаче, бо нема часу. Немає 2 годин. І тому, що я не Ліля. Блядь. Ви гляньте, селфі робить. Типова помилка в Кореї. Ріта пішла туди до того стоячки з серветками. І там, дивіться, стоїть така херня. Ну, логічно, що це, напевно, санітайзер, да. Типу. Я відходжу, кажу, Іра, а що воно липке? Ага, каже, я щось бризнула на руки, воно липке. А я кажу, бо то сахарний сироп. У них немає оцих цукру в стіках частіше за все. Зате отак сахарний сироп стоїть. Ой, святі люди. Іду десь мить руки.